два працює. Це один зі сценаріїв, які відпрацьовували студенти. Під час нападу на обслугу гармати двоє хлопців отримали поранення в шию та живіт. Домедичну допомогу одному із них надає студентка 4-го курсу медуніверситету Андріана Бучко. Накладала тисячу пов'язку, кровотечу зупинено, хворого пацієнта транспортують, треба транспортувати в лікарню. Допомагав відтягувати пораненого курсант Максим Хлопецький. Найскладніше – це правильно евакуювати пораненого і оприділити його степінь пораження. Тобто, чи в нього поламані якісь кінцівки, чи просто критична кровотеча. Ще одне завдання, яке мали виконати учасники вишколу – евакуювати військового з броньованої техніки. Його роль виконує курсант Кирило Левченко. Зараз буде відпрацьовуватись ситуація, заглушається бетер, граната попадає в бетер. Мене будуть витягувати стропами, кольцями, будуть витягувати, надавати мені першу медичну допомогу. Чуємо, де та евакуація? Медика, відпусти сюди, підбігла бігом. А що то сіла на коліно? Двоє студентів-медиків витягують хлопця з техніки. Домедичну допомогу надає четвертокурсниця медуніверситету Тетяна Опер. Дівчина каже, участь у таких навчаннях бере вперше. Ми підозрюємо в нього отруєння щитним газом. Складна допомога буде полягати в подачі кисню під високим тиском через мішок амбу. І в подальшому будемо його госпіталізувати. Важко так на перший раз. І взагалі в шоці від цих пострілів, з одного боку страшно, з іншого боку стає страшніше, коли ти розумієш, що це все відбувається насправді в реальності, але воно не так близько до нас, але ми можемо теж там бути. Інструктує студентів заступник начальника військового коледжу Роман Мельник. Чоловік каже, під час виконання завдань використовують навчальну зброю. Ми використовуємо під час цього самі різноманітні імітаційні засоби. У нас є холості набої, в навчальних наших автоматах використовуємо дими, використовуємо гранати. Це гранати для страйкбольної гри. Страйкбол – це імітаційна військова гра, мілітаризована. І ми працюємо з тим, що точно не нанесе уражень. Спільні навчання студентів військових і студентів-медиків відбулись вперше, розповів керівник військового коледжу Вадим Ластовицький. У нас була підписана угода про співпрацю з медичним університетом, козацькою громадською організацією. І в рамках цього меморандуму, цієї угоди про співпрацю, передбачено от саме проведення таких занять. Вони є на сьогоднішній день дуже актуальні, тому що, на жаль, вже 8-й рік іде війна. Далі ми плануємо проведення більш масштабних занять з залученням, відповідно, більшої кількості і студентів, і, відповідно, наших курсантів. Анастасія Чечко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.